дзюдо на Кубок Костянтина Павлова став довгоочікуваним заходом для спортивної малечі. Розпочинали змагання з урочистого відкриття і вітальних слів. Кожен із гостей побажав учасникам в першу чергу наснаги і сміливості. Дуже приємно сьогодні відкривати вже в шостий раз наш замечательний традиційний турнір, особливо бачити горячі іскри. Вот такого, знаете, восторга ребят, которые готовы к соревнованиям, готовы к борьбе. Учитывая то, что город всегда помогал, развивал все виды спорта, я уверен, что эта будет работа продолжаться и дальше. Это традиционно в нашем городе. И уже благодаря этому наши спортсмены, криворужские спортсмены, поднимаются уже сегодня на самые высокие мировые пьедесталы. У цьому році криворізькі хлопці боролися також із гостями «Жовтих вод». Головне у таких змаганнях – це командна робота. Это командное соревнование. Каждый спортсмен болеет, не только за себя переживает, а за всю команду, за своих партнеров. Потому что в конечном результате побеждает команда. Стараемся привлекать деток. Это открытый городской турнир. Приезжают 5 команд с города Кривого Рога и одна команда с Желтых Вод. У залі лунали переможні крики і лилися чоловічі сльози. Кожна команда активно підтримувала свого учасника у відповідній вазі. Впевненості й амбіцій цим 10-річкам позичати не доведеться. У Ігоря на меті здобути перемогу на обласних змаганнях і йти далі. Я хожу на тренування 4 рази в неділю. Я хочу побіжити тут, а далі хочу побіжити на чемпіонаті області, який буде в маї. Більше всього міняється в змаганнях побіждати і смотрети, як твої друзі борються. Серед борців – новачки і переможці, а за ходом змагань пильно стежило дбайливе батьківське око. Виступаю другий раз. Дуже переживаємо. Надіємося на перемогу. Третє місце у нас було в першому турнірі, коли ми участвували. Він 5 років займається, вже дуже багато участвував. Вес 38. Чемпіонат міста по самбо виграв. Третє місце в області. Друге місце на київському турнірі, не пам'ятаю назву. Хочу, щоб був чоловік і зміг захистити молодшу сестру. Загалом на татамі вийшло 36 спортсменів. На переможців чекали медалі і грамоти, а на переможених чекає шанс проявити себе у наступному році і вибороти свою перемогу. Яна Богославська, Микита Бабенко. Цей день.